Усім привіт! Ви на каналі На шляху до успіху та з вами Анастасія. І сьогодні ми будемо робити брелок-квіточку з ниток. Для цього нам знадобиться нитки, ножниці та вилка. Поїхали! Беремо вилку та кусочок нитки. Надягаємо так, як я показую, та накручуємо нитку навколо вилки, щоб вийшов такий кружочок. Тримаємо, підтримуємо пальцями, щоб нитка не з'їжджала, та накручуємо. Повинно вийти ось так. Тоді відрізаємо нитку та той кінчик, який ми на початку надягали, дістаємо знизу та зав'язуємо. Затягуємо так туго, як можете, але так, щоб ви ще змогли зняти його з вилки. Тепер затягуємо і зав'язуємо іще навкруг, тепер дуже-дуже туго. Можемо взяти нову нитку, яка вже занадто коротка, та ви вже не можете нею затягнути. Тепер розрізаємо усі нитки так, щоб вийшов ось такий баламбончик. Його крутимо трохи в руках та підрізаємо, щоб він був ідеальний, але не розріжте його занадто, щоб не розпався. Ось так у вас повинно вийти. Тепер беремо нитку іншого кольору. Жовта у мене буде серединка, а це будуть пелюстки. Та робимо все заново ось так. Накручуємо. І дивимося, щоб було доброго розміру та добре затягнуто. Відрізаємо нитку та зав'язуємо, як попереднього разу. Розрізаємо нитки та підрізаємо, щоб був такого самого розміру, як жовтий кружочок.
Ось ви можете вже побачити, які вийшли 2 кружочка. І тепер треба ще зробити таких 4 фіолетових кружочка. Тепер я вже зробила усі інші кружочки та приклеюю до жовтого. Я ще приклею ось такий кружочок, яким я зможу прикріпити до сумки свій брелок. Та тепер продовжую приклеювати. Наношу клей на серединку та на попередню пелюсточку. Я використовую клей-пістолет, але якщо у вас його немає, можете зшити ниткою та голкою. Ось так. Приклею, якщо там ще щось є, можна відрізати непотрібне. І тепер приклеїмо останню пелюсточку. Ось так у нас виходить. Відрізаємо лишні ниточки, які у нас ще видні, та підрівнюємо всю нашу квіточку. Ось така квіточка у нас вийшла, я прикріпила її на сумку. Дякую, що додивились до кінця, підписуйтесь на мій канал та до нових зустрічей, па-па!